В поліцію Ужгорода надійшло анонімне повідомлення про те, що у підвалі одного з будинків на вулиці Маресєва виготовляють вибухівку. Правоохоронці встановили, звідки саме надійшов цей дзвінок. Господаркою квартири виявилась літня жінка. Остання пояснила, що до неї двері постукав невідомий чоловік та попросив скористатися її телефоном. Мимоволі жінка почула розмову. Чоловік сказав, що у підвалі їх будинку виготовляють вибухівку. Поліцейські з експертами вибухотехніками ретельно обстежили підвальне приміщення. На щастя, нічого підозрілого там не знайшли. Це вже далеко не перший такий випадок, коли в поліцію надходять неправдиві повідомлення про злочини. Правоохоронці нагадують, за це передбачена кримінальна відповідальність. Наразі зловмисника розшукують.